Навіщо італійська поліція знищила розкішні будинки на околиці Рома та як звучать популярні хіти з церковної дзвіниці? Про це та інше в нашому огляді. Популярні хіти на церковний лад. Унікальна дзвонарка працює у найвищій дзвіниці Нідерландів – у соборі міста Утрехта. Мало того, що Малгося Фєбіг-жінка, що дивно для такої посади, вона ще й дуже творчо добирає репертуар для карильона – інструмента, що створює мелодію з десятків дзвонів. У її виконанні можна почути не тільки релігійні твори, а й класику світової естради. Усе, що нажите, непосильним трудом. У Римі поліція знищила 8 маєтків мафіозі. Близько 30 років тому їх незаконно звели члени клану Касамоніка. У спецоперації брали участь 6 сотень силовиків. Спершу у вілах провели рейд, а тоді потрощили все будівельною технікою. Клан довго перебував у тіні, доки не влаштував помпезний похорон одному зі своїх хрещених батьків. Тоді вертоліт розсипав над Римом пелюстки троянд. Бути чи не бути з рогами швейцарським коровам. У гірській країні готуються до референдуму за гідність худоби, де виборці мають визначити, чи стинати роги альпійським корівкам. Ця практика в Швейцарії дуже поширена, але жорстока і шкодить тваринам, наполягають фермери. Роги допомагають коровам у терморегуляції і у спілкуванні з особинами свого виду. Активісти пропонують винагороджувати фермерів, які бережуть роги худоби, виплатами по 200 доларів на рік. Коли розмір має значення. Американські авіакомпанії запускають літаки з вузькими туалетами. У деяких лайнерах ширина вбиральні лише 61 сантиметр, що на 25 сантиметрів менше стандартного розміру. Така економія простору дозволяє втиснути в салон 6 додаткових крісел. Здивовані пасажири запустили в мережі флешмоб. Поширюють свої фото з міні-кабінок. Японія шукатиме воду на місяці. Учені розробляють апарат, що зможе доставити на Землю зразки місячного ґрунту. Відправити на супутник його планують через 4-5 років. Також науковці міркують над створенням міжнародної місячної станції. Бажання долучитися до проекту вже висловили 5 космічних агенцій, які входять у програму МКС.